Давайте зараз подивимося результати туру. У нас попереду ще дуже такий проблемний, дуже такий цікавий матеріал про першу лігу. Зараз результати прем'єр-ліги. Отже, Зоря Динамо 1-3, Колос поступився Шахтарю 0-1. Єдиний гол Мораєс. Олександрія просто розбита, вщент була Десною вдома 1-5. І Олександрія практично відкололася за боротьбу за срібні нагороди. Маріуполь-Ворскла 1-1. Олімпік переміг Львів 2-0, ну і Карпати продовжують перебувати на карантині, тобто цей поєдинок проти Дніпра 1 не відбувся. Отже, Шахтарю 3 очки до чемпіонства, Динамо – фаворит в боротьбі за срібло, Десна, Зоря зрівнялися, але вони дихають в спину Динамо, Олександрія трошки відстала, ну і Колос, він готується до матчів плей-офф проти за право грати у Єврокубках. Дніпро 1 – абсолютний фаворит другої шістки, Маріуполь набрав очко, але у Дніпра 1 є ще гра в запасі. Олімпік, ну так само, як і Маріуполя проти Карпат. Тобто, в принципі, тут 7 очок, але Дніпро себе почуває краще. Олімпік, Ворскла, Львів намагаються наздогнати Маріуполь для того, щоб все-таки поборотися, скласти конкуренцію команді, щоб поборотися за 8 місце, яке дозволяє грати в плей-офф за Єврокубки. Наступний тур. Шахтар, Олександрія. Важко буде команді Шарана. Десна, Зоря. Ну, це матч за третю сходинку і за ту команду, за те місце, яке дозволить команді боротися далі з Динамо. Динамо-Колос. Так само буде дуже непросте протистояння. Маріуполь-Львів, Ворскла-Дніпро, Карпати-Олімпік. Ці поєдинки відбудуться у другій шістці. Там є свої моменти, свої традиції і своя інтрига.